На календарі 6 вересня, вівторок. Сонце зійшло о 6 годині 17 хвилин, захід о 19 годині 22 хвилини, місяць у Скорпіоні. За народним календарем 6 вересня вшановується пам'ять святого Євтихія. З давніх часів до нас дійшло таке спостереження, що зазвичай цей день тихий і безвітряний. Але якщо все ж таки розпочнеться дощ, то буде суха осінь. А ось якою буде погода 6 вересня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру 6 вересня 2016 року у Миколаєві та області вранці небо буде ясним. Таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Вітер північно-східний 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск 763 міліметри ртутного стовпчику, вологість повітря 27%. В Миколаєві нічна температура сягне 16 градусів з позначкою плюс, а в день повітря прогріється до 30 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 15 до 18 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 24, плюс 31. Це був прогноз погоди. Вдалого вам дня!